тут взагалі були ями в деяких місцях навіть аж в коліна. Реконструкція цієї дороги в таку майже ідеальну не коштувала якихось захмарних там сотні мільйонів гривень. І навіть не прийшлось викликати кран, щоб його витягувати з ями. Наша влада обіцяла зробити цю дорогу, вона і зробила. Зараз ні яминочки, нічого. Ідеальний ремонт. Гарна дорога. Бачите, машини їдуть як наче по новій автодорозі якогось національного значення. По якомусь автобану, наприклад, в Німеччині. Щоб ви не думали, що це десь не в нашій країні, дивіться, це сільські традиції. Якщо ви не пам'ятаєте, що тут відбувалося з дорогою, хоча дорогою це дуже важко назвати, і з напрямком до міста Кобиляки, то тут взагалі були ями в деяких місцях навіть аж в коліна. Але зараз, як бачимо, дивіться, ідеальна дорога. І реконструкція цієї дороги в таку майже ідеальну не коштувала якихось захмарних там сотні мільйонів гривень, навіть десятки мільйонів не коштувала. Я думаю, що вона коштувала якісь там тисячі, навіть не десятки, а просто тисячі гривень. А все тому, що прийшла зима, снігом все засипало, грейдером розрівняли і виявилося, що все рівне і гарне. Дивіться. Браво. Наша влада обіцяла зробити цю дорогу, вона і зробила. А тепер я вам зараз покажу Рукасівську гору. Це вона так в народі називається. Я вам прикладу фото, яка вона була раніше, яка вона стала зараз. Дивіться, тепер на цій дорозі навіть обганяють доволі швидко. Красота! Бачите, газон проїхав. І навіть не прийшлось викликати кран, щоб його витягувати з ями. Прекрасно! Гарний краєвид. Зима. Гарна рівненька дорога. Дивіться, машини можуть проїхати спокійно, не думаючи, що воно зараз нависне на бугру, який видавили в центрі дороги. Прекрасно. Зима, дорога. Якщо хочете, я прямо тут зараз вам покажу, яке воно було до цього ремонту.
Ні яминочки, нічого не. Ідеальний ремонт. Так що в зимі є свої плюси теж, а не тільки те, що нас засипає і потім днями, а то й навіть тижнями ми не можемо виїхати з Біликів до Кобиля. Бачите, які в нас стали ідеальні дороги. Зимі за це жирний лайк. Ага, ну і проїзд. Будемо пробувати їхати по цій новоспеченій, щойно відремонтованій горі. Дивіться, легко, невимушено, просто ідеально. Дякую, зима, що хоч ти прийшла і відремонтували нам дороги. Балотуйся, будь ласка, в президенти.